Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Друзі, вітаю всім. Доброго ранку. Слава Україні. Слава нашим силам оборони. Ну і бажаємо всього найгіршого російським окупантам. Сьогодні зранку, у середу, 28 серпня, обговорюємо найважливіші, найактуальніші теми, новини і події дня. Власне, розпочинаємо наш етер із огляду оперативних подій. Очевидно, будемо говорити, зокрема, про збиття російської авіації на фронті. Є у нас такі новини. Збивають російські штурмовики над полем бою наші військові. Біля Ростова тим часом загорілася ще одна нафтобаза. І загорілася вона не просто так. Її атакували українські безпілотники. Наші ударні дрони летіли сьогодні в кількох напрямках по території Росії. Ну, а по самій Україні, маємо сказати, сьогодні вночі відносно спокійно було, оскільки росіяни вистріляли, таке враження, все, що нагромадили за останній час, за попередні дві доби. Ми пережили дві великі атаки, і цієї ночі, на щастя, було загалом спокійно. Ну, і президент Зеленський заявив про план перемоги, який вже написано, і куди входить, зокрема, і Курщина. Це важливий елемент нашого руху до примушування Росії до пошуку умов миру, вигідних для нас, для України. Про це все будемо говорити далі. У студії працює Андрій Дрозда. І рухаємося далі крок за кроком. Власне, спочатку глянемо найважливіші новини за підсумками ночі і доби. Отже, у Кривому Розі завершили пошуково-рятувальні роботи на місці завалів готелю «Аврора», який росіяни напередодні атакували ракетами, балістичними ракетами. Швидше за все, це були «Іскандери» або запущені з «Іскандерів», власне, ударні ракети. І от як виглядає це місце, як виглядало воно відразу ж таки після удару. Фактично, готель було зруйновано, і відразу ж таки після цього удару почали з'являтися повідомлення про постраждалих людей і про загиблих. Вже за підсумками цього минулого дня, минулої доби, власне, 27 серпня, можемо сказати, що загалом у Кривому Розі загинуло четверо людей внаслідок цього російського удару, і ще п'ятеро було поранено. Це підсумки від Державної служби із надзвичайних ситуацій. І вже повідомили наші надзвичайники, рятувальники, що пошукові роботи завершено на місці події. Такий трагічний підсумок цієї злочинної російської атаки по Кривому Розі. Вчора також, нагадаю, і Запоріжжя було атаковано, і там так само зруйновано було будівлю, де загинули люди і де були поранені. Повідомлялося вчора, зокрема, про двох загиблих і теж п'ятьох поранених у Запоріжжі. Ну і загалом вчора теж надходили сумні новини з Полтави, де про трьох людей повідомили, які внаслідок поранень тяжких теж загинули. Але це якраз наслідки попередньої російської атаки, яка відбулася ще позавчора. Отже, російські злочини забирають життя українських людей і в наших громадян, і не тільки наших громадян, згадаємо, хоча б і Краматорськ, де теж «Іскандером» було зруйновано готель, і там британські журналісти потрапили під цей удар. Один із цих журналістів, Райан Еванс, загинув. Це якраз теж події початку, фактично, цього тижня. Ну і поговоримо трохи про те, що у нас відбувалося на болотах, оскільки якраз, на щастя, в нас немає сьогодні зранку повідомлень про удари шахедами, про ракетні обстріли по Україні. Це рідкісний такий день, і відзначимо цей момент, власне. Але на болотах було неспокійно, туди летіли і далі наші ударні дрони, може щось більше, але маємо наслідки, зокрема, в Ростовській області, де загорілася ще одна нафтобаза, взагалі, так зване Міністерство оборони Росії, от уже на цю хвилину, буквально щойно, повідомило про те, що вони там 12 українських БПЛА загалом на територію Ростовської, Воронезької області збивали, 8 над Воронезькою, навіть 4 над Ростовською, але наслідки бачимо в Ростовській області. Про влучання в нафтобазу, звичайно, російське Міністерство оборони не пише нічого взагалі, а там, у Кам'янському районі, влучання таке є зафіксоване. І от, власне, населений пункт, здається, «Молодіжний» він називається. Туди прилетіли українські дрони і влучили у нафтобазу теж російського Росрезерву чи Госрезерву. І ця нафтобаза, бачимо, що яскраво горить. Атаковано її було не вперше за останній час, як повідомляють
російські джерела ще і 3 серпня, тобто за цей місяць вже відбувалася атака по цій нафтобазі. Тоді загорівся 1 чи 2 резервуари, їх змогли погасити. Цього разу все інакше. Пожежа значно більша, охопила вона вже декілька там резервуарів, і бачимо, що може вогонь перекинутися і далі. Тобто, фактично, можемо спостерігати щось подібне до того, що у Пролетарську відбувається в ці дні, останні 10 діб, теж у Ростовській області. Там величезна база, сховище паливно-мастильних матеріалів російського госрезерву, теж загорілося. І, як ми знаємо, вигоріли десятки там ємностей із пальним. Загалом та нафтобаза складається з 74, здається, там подібні ємності. Принаймні, половина з них згоріла вщент, але вчора ми бачили кадри звідти, які свідчать про ймовірне вигоряння усієї нафтобази. Там росіяни навіть покинули її гасити, оскільки це не мало жодного сенсу. Пожежники тільки опинялися у лікарнях із важкими якимись наслідками, надихалися диму, хтось обгорів, так, і фактично погасити вогонь, побороти його вже не могли. Настільки масштабною була та пожежа. Отже, 10 днів горить уже днів і ночей у Пролетарську нафтобаза. І от ще одна у Кам'янському районі загорілася цієї ночі. Місцевий губернатор Голубів повідомив про атаку безпілотників на Ростовщині близько 3 години ночі. Каже, що 4 збили, ну, але, як завжди, якісь уламки впали на нафтобазу, і вона почала горіти. Каже, що постраждалих немає, Голубів. Ну, це поки що немає, там побачимо. У Брянській області тим часом є постраждалі від українських дронів. Росіяни повідомили, що український безпілотник атакував голову району Стародубського округу Брянської області. Цей чиновник приїхав на зустріч з мешканцями населеного пункту села, де вже відбулися атаки українських безпілотників. Над Богомаз місцевий губернатор повідомив, що стався такий інцидент в селі Курковичі Стародубського муніципального округу. Я ж нагадаю, що це історично українська територія, власне, і Стародубський козацький полк усім нам відомий, ну і назви сіл там, ті ж Курковичі, вони цілком українською звучать. Отже, місцевий чиновник, представник злочинного кремлівського режиму Олександр Подольний виїхав до мешканців села Курковичі, до тих мешканців, чиї будинки спалахнули нібито від удару українського дрона. Там на місці теж були пожежники, і поки цей чиновник нібито допомагав мешканцям, спілкувався з ними, сталася друга атака БПЛА, наслідок якої поранення отримав сам Подольний, а також пожежники, водії, які перебували поряд, їх там госпіталізовано, надають їм допомогу. Ну, наші дрони знають точно, куди летіти, вони б'ють лише у причетних до кремлівських злочинів, до кремлівського режиму, і в цьому випадку сталося саме так. Тим часом можемо також зауважити, що як у Стародубському районі Брянщини, так і в Білгородській, в Курській областях, у всіх прилеглих до України прикордонних районах, дуже часто в таких от селах, куди прилітають українські безпілотники, в цих будинках розміщаються російські окупанти, їхні військові підрозділи для того, аби там посилити свою присутність на прикордонні, аби влаштовувати провокації, ДРГ відповідно відправляти на українську територію. Тому наші дрони не випадково туди прилітають, а б'ють саме по місцях розташування на російських окупантів в таких населених пунктах. Очевидно, у Курковичах щось подібне і відбулося, лише під роздачу потрапив і місцевий чиновник, глава району. У Воронезькій області тим часом безпілотник впав біля вибухонебезпечних об'єктів, і там довелося евакуювати 2 села. Так описує ситуацію теж місцевий губернатор Воронезщини Гусев. Це сталося цієї ночі, в ніч на 28 серпня. І знову ж таки відзначаємо, що звідти, з міст, із областей російських, надходять такі повідомлення, а Міністерство так званої оборони Росії про Воронезьку область, ну, пише без деталей, каже, що там все позбивали, все в порядку, абсолютно. Або ж взагалі не згадує про подібні інциденти, навіть деякі регіони часто там у звітах не згадують. В випадку Воронезької області той же Гусев каже, що знову ж таки вдалося ліквідувати засобами РЕБ, так, посадити, очевидно, якісь безпілотники, але оці безпілотники попадали біля вибухонебезпечних об'єктів, не уточнює, які це об'єкти, очевидно, їх і атакували українські дрони.
Це, ймовірно, склади з боєприпасами. І там відбулося загоряння, але без детонації. От швиденько почали відселяти аж два села, які поруч розташовані із таким небезпечним об'єктом. Задіяли автобуси, повивозили людей. Це евакуація, як заявляє Гусев, тимчасова. Ну, немає нічого більш постійного, як тимчасове. Це усім відомо. Ну, а в Курській області продовжуються у нас бої. Теж там, очевидно, літають українські дрони, безпілотники, але росіяни, попри це, продовжують наводити понтонні переправи через річку Сейм у Курській області. І от четверта така переправа, четверта зафіксована із супутників, варто додати. Вона була от якраз показана на супутникових знімках від Радіо Свобода, від проєкту «Схеми», і ми бачимо чітко, що ще один такий понтон з'явився. Ми не знаємо достеменно, чи цей понтон досі існує, оскільки відразу ж таки після виявлення таких переправ по них б'ють і ударні безпілотники, і хаймарси накривають, і високоточні бомби теж прилітають з нашої авіації по таких російських переправах. Ну, це якраз район Глушкового, район сіл Званої, Кареж, де вже були знищені російські понтонні переправи і перед тим мости. Росіяни невтомно намагаються звідти втекти, евакуюватися із Глушковського району, тому кидають все нові і нові понтонні переправи через Сейм. Ну, оскільки ця переправа була вже виявлена навіть, скажімо так, загальнодоступними супутниковими сервісами, то очевидно, що і наші військові вже знають про цей об'єкт, а можливо вже по ньому і працювали. Але варто сказати для повноти картини, що ворог теж б'є по інфраструктурі транспортній поблизу Курщини, на Сумщині. Зокрема, вчора росіяни показали кадри ударів своїми бомбами, кабами по мосту в районі Охтирки, теж через річку, яка там протікає, і заявили, що це шлях, яким українці користуються для зміцнення нашого військового групування на Курщині, для логістики. Тому таке протистояння, власне кажучи, стосовно логістики, стосовно інфраструктури, воно точиться всюди поблизу фронту. Курщина, Сумщина тут не виняток, тут і Харківщину можна згадати, і Запорізької, Донецької області, де активні бойові дії відбуваються усюди, шляхи, логістика, мости і переправи стають цілями ударів, тому бачимо, що, власне, і ворог намагається цей компонент задіювати дуже активно і бити і по нашій транспортній інфраструктурі. Неважливо, аби не страждали люди при цьому. Сумщина раніше піддавалася великій кількості ворожих обстрілів. Зараз мета, зокрема, операції в Курській області – відсунути фронт подалі і місця базування російської артилерії, зокрема, і інших засобів ураження, якнайдалі від нашої території. Просуваються далі наші військові на Курщині і вже під контроль взяли приблизно 1300 квадратних метрів ворожої території, 100 населених пунктів. Про це якраз головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора доповідав, говорив, власне, публічно. І йде мова, зокрема, і про поповнення обмінного фонду. Майже 600 росіян вже опинилися в полоні у українців. Частково їх вже обміняно, як ми знаємо. Один обмін відбувся 115 на 115, і російські строковики, частина з них поїхали вже додому. Але загалом, за найновішими даними від Олександра Сирського, від генерала Сирського, ми знаємо, що близько 600 росіян перебувають у полоні наших військ або вже на українській території, як у статусі військовополонених, за підсумками проміжними, звичайно, підсумками Курської операції, оскільки ця операція триває. Можемо послухати пряму мову від генерала Сирського стосовно якраз результатів операції у Курській області. На сьогодні нами взято під контроль 1294 квадратних кілометра території, 100 населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми суттєво поповнили обмінний фонд. На сьогодні на цьому напрямку в полон взято 594 військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації.
Ну, ось така інформація прозвучала від генерала Сирського. Тим часом ми не забуваємо, що у нас найбільш інтенсивні бої точаться на Донеччині. І про Покровський напрямок ми сьогодні ще детальніше будемо говорити. Там, на жаль, знову зафіксовано просування росіян і в бік Селидового, зокрема. Причому росіяни заявляють, що вони навіть почали вже штурмувати Селидове, доволі велике, крупне місто у цьому районі, на Покровському напрямку. Ну і також під загрозою декілька інших ділянок фронту там перебуває. Водночас протидіють ворогу наші військові усіма засобами. І от маємо добрі новини з Краматорського напрямку, це ближче до Часового Яру. Там наші військові збили російський штурмовик Су-25 російський літак. І маємо відповідне навіть відео підтвердження того, що сталося. Росіяни задіюють дуже активно свою авіацію над Часовим Яром і поруч на прилеглих ділянках фронту. Бачимо, що цей літак розкидав також теплові пастки, взагалі не літають вони по одному, а літають кількома бортами, парами працюють, зокрема, от, призначення таких штурмовиків атакувати наземні якраз позиції українських військ. Інформація, яка надійшла від ОСУ в Хортиця, полягає в тому, що наша 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу влучним пострілом із ПЗРК приземлила російський Су-25, який намагався вести обстріли позиції наших сил оборони, підрозділів сил оборони на Краматорському напрямку. І від сьогодні в російській штурмовій авіації стало на один літак менше. Його уламки прикрашають донецькі пейзажі. Причому не сказано, що з екіпажем сталося. Очевидно, доля його до кінця ще не з'ясована. І будемо чекати різноманітних коментарів стосовно цього збиття російського літака. Зокрема, можливо, і в ворожих джерелах з'явиться щонебудь конкретніше стосовно того, чи вижив екіпаж цього Су-25, оскільки таких літаків у Росії ще чимало, скажімо так, а от льотчиків, пілотів, які можуть виконувати бойові завдання, стає все менше, і важливо, аби і екіпаж гинув у випадку якраз знищення такого літака, такого борту. Ми ж далі якраз поговоримо детальніше про нашу авіацію, про ракетні програми, які Україна розробляє. Маємо на цю тему вчора просто дуже важливі, гучні новини. Говоримо про це далі із Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експертом з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні. Слава, доброго ранку. Маємо новини, бачимо з Донеччини. Ще один літак збили наші військові. Це Су-25, штурмовик. В принципі, новина, яка загалом стає, ну, мало не буденною, але не щодня збивають такі літаки наші військові. Є періоди, коли там Су-25 мало не пачками сипляться з неба, чи не щодня, там на тиждень може бути 2-3-4 повідомлення про збиття таких літаків. Вже тривалий час нічого подібного не було. З чим це пов'язано? Чи просто така фактор удачі працює, коли вдається із ПЗРК зловити цей літак, чи саме з активністю ворожої авіації безпосередньо на полі бою? Безумовно, з активністю ворожої авіації треба не забувати, що насправді складно вибрати позицію під час таких активних бойових дій, щоб підібратися і захопити повітряну ціль і знищити її. Тому, в принципі, тут, як то кажуть, синергія деяких випадків, але в будь-якому випадку треба розуміти, що наші військові роблять надможливості для того, щоб перехоплювати якомога більше цих літаків. Тому, враховуючи, що це не класична система протиповітряної оборони, а це переносні зенітно-ракетні комплекси, які теж, працюючи на котрих, теж ти наражаєшся на безпеку, тому що може бути помітним для ворога. І знову нас інтригує західна преса. Наші колеги-журналісти зі Сполучених Штатів пишуть про те, що США створили для українських F-16 якусь нову, досі не бачену версію засобів РЕП, радіоелектронної боротьби, оновили засоби РЕП на винищувачах F-16, які Данія, Норвегія і Нідерланди передадуть Україні. Оновлення проводила 68-ма ескадрилья радіоелектронної боротьби США, яка базується у Флориді. Це, якщо коротко, власне, переповідати цю новину, ну і доводилось читати, що щось подібного навіть немає на
американських літаках, там F-16, ну, новіші літаки, очевидно, інші засоби, інші системи вже використовують. Хочете вас поцікавитися, як у фахівця, про що йде мова, що саме оновляли наші західні партнери і які можливості це додає для нашої авіації бойової? Тут, скажімо, все йдеться на увазі про засоб радіоелектронної боротьби, які використовуються у якості пілона, тобто у якості підвіски для бойового навантаження. Тут важливим є фактором те, що при цьому це не контейнер, який підвішується на місці, наприклад, де може підвісена бути ракета або там авіабомба. А це сам пілон, який може потім додатково нести або ракету, або авіабомби. Тобто ми кажемо про те, що літак не втрачає кількість посадкових місць для озброєння, і це дозволяє йому і працювати зброєю, і при цьому захищати себе від, виявляти і захищати себе від можливого ураження ракет протиповітряної оборони, як класу повітря-повітря, так і класу поверхня-повітря. Тобто, в принципі, тут слід зважити, що це, скоріше за все, італійсько-данська розробка, і ми бачимо, як данці активно нам допомагають в цьому питанні. І це дуже тішить, тому що от нещодавно на зустрічі в Данії активно обговорювалися низки питань щодо допомоги з боку уряду Данії Україні, компаніям українським, які займаються мілітарі-теч технологіями. Тобто ми кажемо про те, що це дозволить нашим пілотам більш потужно відчувати себе захищено за рахунок того засобу, який стоїть під крилом. Це важливо, звичайно, аби наші F-16 були захищені. І знову ж таки, ми днями спостерігали масштабні обстріли України, не тільки спостерігали, переживали їх абсолютно усі разом, а наші захисники неба працювали над відбиттям таких обстрілів і атак з боку ворога. Величезна кількість ракет і шахедів росіяни запустили в бік України. І ну, багатьох цікавить питання, чи залучалися F-16 до відбиття цієї атаки. Офіційного коментаря від повітряних сил у нас немає на цю тему. Знаємо, що росіяни в тому числі намагаються полювати за F-16 в ході таких атак і бити по авіабазах наших, по летовищах. Тому, знову ж таки, водночас F-16 є не лише засобом відбиття цих атак, але й ціллю в ході таких атак з боку ворога. Що можемо сказати на цю тему? Бо якісь окремі такі відеозаписи гуляли про те, що з літаків збивалися повітряні цілі в ході якраз відбиття таких атак з боку ворога, але достеменно сказати, чи F-16 вже були задіяні у бойовій роботі, ми не можемо, я так розумію. Давайте почнемо з того, що ми бачимо вже короткі відео, навіть коли з гелікоптерів починають збивати безпосередньо шахеди, тобто це ми кажемо про те, що активно залучається авіаційна складова для перехоплення будь-яких повітряних цілей. Тобто, скоріш за все, що могли бути застосовані як гелікоптери, так і для перехоплення, наприклад, шахедів, так і літаки для перехоплення ракет. Тим паче, що, в принципі, при передачі цих літаків наголошували, що вони здебільшого на початку будуть працювати як протиповітряна оборона. І з урахуванням тих ракет, які були під крилом, тобто можна зрозуміти, що, скоріш за все, певний регіон прикривали літаки F-16 для того, щоб захистити від цього масованого удару. Ну і, в принципі, з огляду на якість відпрацювання по повітряних цілей за час цього масштабного, дуже великого масштабного обстрілу, то тут видно, що, скажімо, все була авіаційна складова активно працювала. Ну так, дійсно, в ході, наприклад, найбільшого обстрілу, який позавчора ми пережили, понад 100 ракет було знищено і величезну кількість шахедів було так само збито. Тобто дуже на високому рівні відпрацювали усі наші системи протиповітряної оборони, усі компоненти цієї системи ППО, в тому числі і авіація, очевидно. Водночас вже сьогодні ми обговорюємо дуже активно наш поступ у розробці засобів ураження далекобійних, які будуть працювати по території Росії, в тому числі балістичні ракети. Це вже офіційна інформація. Президент Зеленський вчора усіх ошелешив заявою, що Україна успішно випробувала першу вітчизняну балістичну ракету. Ми не знаємо деталей стосовно цієї моделі ракети, цієї розробки. Наразі знаємо, що у нас були проекти, такі як «Грім» і так далі.
далі. Але чи це на базі власне того ж грому зроблена ракета, чи щось нове, до кінця сказати неможливо, принаймні за заявами президента, таких висновків зробити складно, скажімо так. Але ми маємо інформацію від президента, що перше випробування успішне балістичної ракети відбулося. Випробування – це не бойове застосування, тобто можна також вважати наразі, що Україна цими ракетами ще по території ворога не била. Чи можна робити якісь інші припущення стосовно характеристик цієї ракети? Яка може бути її дальність? Яка може бути її сила ураження? На що подібна, схожа, зрештою, ця ракета може бути, якщо шукати аналоги, вже нам відомі? Ну, почнемо з того, що випробовувати зараз як не краще на території Російської Федерації, тому я думаю, що безумовно були спроби використовувати її безпосередньо по або частини окупованої України, або по території Російської Федерації. Це буде найякісніше випробування, яке можна тільки собі придумати. Але знов таки, тут треба зрозуміти, що Україна мала Южмаш і має Южмаш. Тобто ми кажемо про те, що інтелектуальні спроможності України є для того, щоб будувати ракети будь-якого класу, або крилати, або балістичні. Свого часу робили ракети, які піднімалися до космосу. Тому, то, в принципі, тут питання в тому, на що вона більше схожа і які задачі вона може виконувати. Зрозуміло, що в цьому питанні краще не казати багато інформації, але я просто привів приклад загального розвитку українського ВПК. Тут слід зауважити, що ми акцентуємо увагу на один виліт, одне вилучання. Тобто ми кажемо про те, що ми створюємо якісну техніку, на відміну Російської Федерації, яка створює більше кількості. Тому я думаю, що це ракета більше буде схожа за характеристиками на ті ж саме американські атакамси або будь-що інше, але тим не менш тут слід зауважити, що за короткий термін Україна спромоглася розгорнути активне виробництво. Ми бачимо, і реактивні дрони вже є. І ми кажемо про ракети. Треба не забувати, що наш Нептун свого часу, котрий міг тільки бити по морських цілях, зараз може бити по суходолу. І відстань роботи цієї ракети значно збільшується по порівнянню з тим, що пропонувалося на першому етапі її експлуатації. Тому, в принципі, я би сказав, що варіантів для, як то кажуть, варіантів експлуатації і варіантів технічних характеристик доволі широкий спектр. Я думаю, що результативність роботи наших ракет ми побачимо по російських аеродромах. Як може змінити фактор використання балістичних ракет уже з нашого боку хід війни? Поки що немає дозволу на атакамси. Чи може цей дозвіл з'явитися, коли, наприклад, наші західні партнери побачать результати ураження цілей українськими балістичними ракетами по території Росії, коли ці удари будуть відбуватися системно? І ми вкотре спростуємо цю ілюзію про червоні лінії Путіна і про реакцію Путіна, яка може з'явитися внаслідок от таких от ударів. Ну і загалом фактор появи балістичних ракет, очевидно, в певній достатній кількості для того, аби ворог відчув наслідки таких ударів. Як він може позначитися далі от на ході бойових дій або сценаріях війни? Почнемо з того, що Україна активно за 2,5 роки показує нашим західним партнерам, що червоних ліній не існує. І що Росія стратегічно слабка, тому що з 2003 року активно Росія готувалася активно для наступу і розраховувала на те, що основним захистом для них буде червона кнопка, якою вони будуть лякати весь світ. Але за ці 2,5 роки Україна активно била по російських стратегічних аеродромах. Той самий Енгельс аеродром, на якому базується стратегічна авіація, яка може нести ядерну зброю, більше того, там є склади з ядерним озброєнням. Якщо ми кажемо далі, то тут ми били по системах раннього попередження, це радіолокаційні системи, які здатні виявляти крилати або балістичні ракети, які летять з напрямку Росії. Це Воронеж-ДМ, Воронеж-М, контейнер той самий. Ну і далі були удари по російських аеродромах, заход до Курської області. Тому, в принципі, Україна активно показує нашим західним партнерам, що Росія слабка стратегічно. Так, вона може забезпечити велику кількість там ударної зброї, так, вона може забезпечити велику кількість особового складу, який буде гинути за царя Путіна в прифронтовій зоні, тобто на території тимчасово окупованої України, але захиститись
сама вона не спроможна. Тут слід зауважити, що в принципі діалог іде активно щодо застосування і збільшення номенклатури озброєння, яке б ми могли використовувати проти території Російської Федерації. Навіть йде деякі домовленості щодо використання літаків F-16 над територією Російської Федерації. Але безумовно, ключовим аспектом було б розробка і масштабування виробництва власної зброї. Це те, що свого часу зробив Ізраїль, це те, що свого часу зробила Корея. Тобто ми кажемо про те, що нам треба активно розвивати власне озброєння, враховуючи те, що ми зможемо після цього, після перемоги, ми зможемо, наприклад, запропонувати гарне рішення для більшості країн світу за рахунок того, що це було випробовано під час бойових дій і на вороги, який доволі потужний. Тому, в принципі, безумовно, тут слід зрозуміти, що ракетна програма дозволяє нам збільшити корисне навантаження і, повірте, 100 кілограмів з БПЛА або 400 кілограмів з ракети вибухової частини суттєво має значення. Ми можемо побачити вже розірвані літаки, пошкоджені ангари і підірвані склади з одного удару. З нетерпінням чекаємо на подібні кадри і вже на факти застосування наших ракет по російських мілітарних об'єктах. Справді, Україна має робити ставку на своє і перетворюватися на великого виробника зброї, причому таких проєктів, які будуть привабливі для всього світу, на ринку всього світу. Бачимо, що кроки в цьому напрямку відбуваються, і знову ж таки проєкт «Паляниця», і балістична ракета, яку Україна розробила, це найновіші, скажімо так, повідомлення із цього напрямку стосовно наших успіхів у ВПК, у розробці різноманітного далекобійного озброєння. Тим часом пишуть, знову ж таки, американці Wall Street Journal про те, що Росія перемістила уже в минулому часі, як доконаний факт, пишуть, перемістила 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії атакамсів. Знову ж таки, джерело анонімне, і складно сказати, чи це справді так. Чи ми спостерігаємо на супутникових знімках, на якихось вже даних об'єктивного контролю такі переміщення російської стратегічної, напевно, перш за все, авіації, тобто бомбардувальників Ту-95, 22 і так далі, на ті власне, литовища, аеродроми, куди атакамси потенційно дістати не можуть? І чи, якщо таке переміщення є, якщо така реакція з боку Кремля є, чи це означає, що в Москві чекають все ж таки дозволу, погодження для України на удари атакамсами по російській території? По-перше, Росія бачить застосування наших систем безпілотних, як реактивних, так і нереактивних. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, Росія розуміє, що вона може бути в будь-який час уражена засобами безпілотної авіації. І тут слід зауважити, що відстань роботи наших безпілотників перевищує там 1800 кілометрів. І це доволі такі потужні удари, що призводить до втрат російських літаків безпосередньо на аеродромах. Але тут треба зрозуміти, що більшість аеродромів стратегічної авіації знаходиться поза зоною, наприклад, дії атакамсів, той ж самий Алінія, той ж самий Енгельс. І тут все ж таки не було в мене часу, я не бачив ще супутникових знімків оновлених щодо більшості аеродромів російських. Але тим не менш, я більш ніж впевнений, що Росія буде до останнього намагатися використовувати ці аеродроми, тому що все ж таки для підтримки наступу на території тимчасово окупованої України їм потрібна авіація. І це ми бачимо по спробам і далі застосовувати літаки. Ми бачимо, збиття ж продовжується літаків з боку Сил оборони України. Тому, в принципі, я думаю, що вони до останнього будуть ризикувати близьким розташуванням цих аеродромів і наявності на них літаків. Що ж, власне, будемо спостерігати і далі за тим, як метушаться росіяни, намагаються ховати свою авіацію від засобів ураження, які з'являються із українського боку, а цих засобів ураження стає все більше, включно із балістичними ракетами. Пане Анатолію, дякую дуже вам за включення і розмову. Анатолій Храпчинський був разом із нами. Говорили ми про авіацію, про ракетне озброєння, яке Україна зараз ефективно розвиває. Ну, а далі послухаємо, що говорить президент Зеленський про план
план перемоги, який, очевидно, включає в себе і пункти щодо розробки українського озброєння, яке буде боляче бити по ворогу. Але не тільки це. Йде мова також і про контроль над російськими територіями прикордонними, створення таких буферних зон біля території України, і, зокрема, про Курську область. План перемоги України написано, він включає Курщину. Вчора президент України заявив про це широкому загалу і журналістам, з якими спілкувався. Повний такий документ, як виглядає український план перемоги, покажуть обом кандидатам на посаду президента США, і Камалі Харріс, і Дональду Трампу. Це теж слова президента Зеленського, адже, ну, власне, невідомо Україні, хто переможе на виборах, а хотілося б, аби була, знову ж таки, підтримка не лише двопартійна, але з боку команди обох кандидатів, хто би не став президентом США, кроків України на шляху до перемоги. Важливо, що є візія, є план, є чіткі кроки, як ми будемо цього досягати. І Україна, впевнено, буде за цим планом рухатися. Ну, але потрібно також заручитися і підтримкою партнерів. Послухаємо пряму мову президента стосовно цього таємничого наразі документа, який, власне, забезпечить нам перемогу над ворогом. Курщина, як я вам сказав, входить в наш план. План перемоги України. Може, це звучить для когось амбітно, але план – це для нас дуже важливий план. Я деякі речі, напевно, щось можу сказати. Не впевнений, що все. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена – це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. І четвертий напрямок – економічний. Про все це детально говорити не буду. План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані, або ні. І так як трішечки все затримується в житті, то я думаю, в вересні представлю цей план йому на зустрічі. І думаю, що якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Харріс, так і Трампу, Дональду Трампу. Тому що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться. Ось такий коментар президента Зеленського. Власне, є детальний документ, виконання якого забезпечить Україні рух до перемоги і примушування Росії теж фактично прийняття тих умов перемоги, завершення війни, як собі їх бачить українська сторона. Ну і очевидно, що в цей план заходів входить також і контроль над територіями Росії певними, зокрема прикордонними територіями Курської області і, можливо, не лише Курської області. Зараз ми читаємо, що від учора активні повідомлення, велику кількість повідомлень стосовно активних бойових дій на прикордонні у Білгородській області. Там, зокрема, в районі КПП Ніхатєвка і сусідніх прилеглих населених пунктів, точилися бойові зіткнення. Про їхній масштаб складно зараз щось сказати. Росіяни вчора писали і про 8 бронемашин із штурмовими групами, які з українського боку перетнули нібито кордон Білгородської області і закріплялися вже на прикордонних територіях. Деякі російські телеграм-канали писали і про сотні українських військових, які задіяні в цій наступальній операції. Але інші там воєнкори, так звані пропагандисти, спростовували цю інформацію, поки росіяни не можуть визначитися, що насправді там відбувається. Але вчора от низка джерел повідомляла про те, що бої точаться, і українці закріплялися вже на рубежах певних із боку російського, з боку кордону. Зараз наразі офіційних коментарів, звичайно, з українського боку не надходить на цю тему. Зрештою, як і обмаль, маємо коментарів і по Курській області, де триває наша оборонна операція. Україна покаже нашим західним партнерам не лише план перемоги, не лише цей документ, але й список цілей –
на території Росії, по яких збирається Україна бити ракетами «Атакамс». Про це пише журнал «Політіко». І якраз на цей крок Україна йде для того, аби ще адміністрація президента Байдена, чинного президента США, дала дозвіл Україні на такі удари найближчим часом, ще восени, ще цього року. Україна планує передати адміністрації президента Байдена перелік цілей в глибині Росії, на території Росії, щоб такий спосіб спробувати переконати США зняти обмеження на застосування американської зброї. Це не перший подібний список, пишуть журналісти «Політіко», які підготували у Києві, не перший такий список, але він буде тепер більш детальним, обґрунтованим і так далі. Зазначається, що перелік цілей нібито хочуть показати американським колегам вже цього тижня, вже найближчими днями, коли міністр оборони України Рустам Умєров, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відвідують Вашингтон. Джерела «Політіко» також кажуть, що в списку буде декілька дуже жирних цілей, які можна було б дістати за допомогою американських далекобійних ракет. І в Києві сподіваються, що така згода нарешті буде отримана, буде її досягнуто у діалозі із американськими партнерами. На цьому, друзі, зараз ми коротко робимо перерву у нашому мовленні, адже попереду рівно 9 на годиннику. Повернемося до цієї студії вже за кілька хвилин, обговоримо, зокрема, і термінову зустріч Україна-НАТО, яка має відбутися сьогодні, і інші важливі цілі, і загрози для Курської АЕС, бо в МАГАТЕ бачать ці загрози, якими ілюзорними вони не були, та інші важливі теми, але це буде скоро, за декілька хвилин. Зараз же перериваємо для того, аби вшанувати пам'ять усіх наших полеглих, героїв та героїнь наших захисників на полі бою на цій війні проти Росії.